В залі присутні 37 депутатів. Відповідно до статті 46 сесія Ради є повноважною. Є пропозиція розпочати роботу сесії. Є ще якісь запитання? Ні. Тоді прошу голосувати. Хто за те, щоб розпочати роботу сесії? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Так, шановні колеги, в кого є звернення, будь ласка. Депутатський запит номер 5 від 10 лютого 2016 року. Президенту Національної академії наук України Патону. Депутатський запит. Дендрологічний парк Олександрія в місті Біла Церква – унікальна пам'ятка садово-паркового мистецтва та найбільший парк в Україні. На жаль, нині він знаходиться в досить занедбаному стані та має низку проблем. Особливо поплюжить парк металеві конструкції у вигляді мафів, що встановлені біля центрального входу. Також до мене, як депутата міської ради, звернулися мешканці мікрорайону Воєнстрой з проблемою, що зі сторони вулиці Скришке-Сурсе вхід до дендропарку зачинений. Керівництво парку виправдовується відсутністю доцільності утримання робочого місця. Хоча при грамотному підході там можна створити додаткові місця для паркування автомобілів та автобусів відвідувачів, мається на увазі зовні. До того ж, жителі Білої Церкви сплачують повну вартість квитків при відвідуванні парку Олександрія. Варто взяти, за приклад, дендрологічний парк в місті Умань-Софіївка, де місцеві жителі при пред'явленні прописки сплачують 50% від вартості квитка. Виходячи з вищевкладеного, просимо вас. Перше – прибрати торгівлю мафію біля центрального входу в парк Олександрія. Друге – упорядкувати встановлення таких торгівельних закладів та розробити типову форму архітектурних павільйонів. Третє – відкрити вхід до парку Олександрія зі сторони вулиці Скривське шосе. Четверте – забезпечити жителів Білої Церкви 50% знижкою на платний вхід. Додатки – фото з металевими конструкціями мафії біля центрального входу у парк Олександрія. Мова йде ось про ці конструкції. Центральний вход. Я вже казав, що там колись Пушкін писав поему «Полтава» в нашому парку. От так у нас виглядить тепер центральний вход. Жахливі металеві кіоски. Значить, це перший запит. Другий запит. Почекайте, ми маємо вже да, я прошу вас підтримати так, цей голосувати запит. Голосувати за запит. До президенту Національної академії наук України Патона, тому що парк належить Національній академії наук. Від депутата Білоцерківської міської ради Бабенка. Ну, можемо... Ну, хорошо, давайте тоді від цієї ради зробимо такий запит, якщо ви не заперечуєте. Ну, по-перше, з мафами треба розібратись, на чиїй землі вони стоять, бо я так розумію, що вони стоять ззовні. Ні, вони не зовні стоять, вони стоять на території парку, ось тут. Ну, тут... Внутрі. Всередині, я зрозумів, так. Да. Да. Тому я прошу вас, давайте, я рахую, що жителі міста заслуховують, щоб платили 50%, в Умані це є, я вам приклад привів. Значить, я рахую, що зі сторони Скрицького шосе вхід треба відкрити. Ну, можна... Я рахую, що мафи оці неподобства треба прибрати. Давайте, може, спочатку звернемося до директора парку. А що розмовляти? Розмовляти, що далі? Ні, ну, звернення... Я два місяці назад говорив, що ось о, ДК «Сільмаш», ви сказали, що цю проблему треба вивчити. Ви її вивчаєте кожного дня, дивлячись з вікна свого кабінету. Що, що хтось там прибрав? Новини Київщини, газети немає, воно там висить. І таке інше. Це хіба палац культури? У такому вигляді. Його можна назвати палацем культури? Це вже давно не палац. Ну, то скільки ми будемо вивчати цю проблему? Я рахую, що треба звернутися до Національної академії наук. Ласка, прошу підтримати. Доброго дня, шановні колеги. Депутат Король, Сергій Григорович. Сергій Григорович. Давайте від депутатів, я хотів підтримую. Би внести трошки ясність, може хто не знає. Значить, шановний колега, що ви розуміли, діти до 14 років парк відвідують безкоштовно. І це є рішення саме Галкіна Сергія Івановича, до якого п'ята каденція у нас зверталась. Чи шосте, вже не пам'ятаю. І зараз є у нас така пільга. Друге, пенсіонери, в принципі, відвідують парк безкоштовно. По одній гривні, так? По одній гривні. Тому я розумію, що коли було питання про велосипедних доріжках, там
Також ми до нього зверталися. Сергій Іванович, в принципі, він йде на зустріч тим проханням, які висловлює міська рада. Тому я підтримую Геннадія Анатолійовича, що давайте ми спочатку звернемося до самого керівника, чи є в нього така можливість, і якими документами він коригується, виставляючи вартість цього проходу. І потім уже після відповіді зрозуміємо, як нам далі рухатися. Дякую. Якщо не буде реакції, то звернемося тоді вище. Давайте я не проти. Спочатку раду і звернемося до директора парку. Давайте. З таким запитом. Давайте. Підтримуєте, шановні? Так, тоді прошу от такі редакції. Ми звертаємося радою до директора парку. Да. З приводу цих питань. Да, так, і все ж таки дописати одну примітку, тому що я так зрозумів, що буде лише 50, ви просите 50, чи ми просимо, 50% для мешканців міста мешканці. При збереженні тих пільг, що вже маються. Давайте, тому що ми зараз можемо своїх дітей, пенсіонерів, якщо це буде так зроблено, десь трошки відвинути в сторону. Будь ласка. Є пропозиція запросити на наступну сесію директора парка і позадавати йому питання, і отримати відповіді. Давайте ми зачитаємо вже, я думаю, буде письмова, обов'язково буде письмова відповідь, ми тоді зачитаємо, якщо будуть питання. Так. Значить, от давайте в такій редакції з уточненнями і доповненнями звернення до директора парку від Білоцерківської міськради про надання пільг, але без скасування тих, що на сьогоднішній день існує. Значить, я прошу підтримати депутатський запит. Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. 38. Так, депутатський запит. Вихідний номер 6 від 10 лютого. Ну, я знов-таки, я прошу, щоб ми міською радою звернулися. Ви зараз почуєте, ви зрозумієте, що це таке. Директору Інституту біоенергетичних культур і цукрових буряків Національної академії аграрних наук України РОІКУ МВ, директору Білоцерківської дослідно-селекційної станції Бузинному МВ. Значить, в місті Біла Церква на бульварі 50-річчя Перемоги 48 розташована пам'ятка архітектури. На сьогоднішній день це приміщення належить Інституту біоенергетичних культур і цукрових буряків та використовується як складське приміщення. Наразі дана будівля знаходиться в жахливому та занедбаному стані. Зрозуміло, що на відновлення чи проведення капітального ремонту цього приміщення ніхто коштів не виділятиме. А тому працівники селекційної станції надалі сприятимуть повній руйнації історично цінного для міста об'єкта. Натомість ми пропонуємо переобладнати це приміщення під мистецький арсенал або виставковий центр. Біла Церква – культурний центр, однак в місті немає місця, де постійно діяла б галерея художників та інших митців. Також у підвальному приміщенні доцільно було б розмістити арт-кафе для відвідувачів закладу. Виходячи з вищекладеного, просимо вас передати з балансу Інституту біоенергетичних культур і цукрових буряків пам'ятку архітектури за адресою бульвар 50-річчя Перемоги 48 на баланс міста Біла Церква задля подальшої реконструкції будівлі. Пояснюю, це так званий елеватор, знаєте, да? Що це таке? Да. Це так званий елеватор. Якщо там хтось був, ви, мабуть, бачили, в якому стані зараз знаходиться ця будівля. Це пам'ятник архітектури, йому близько 200 років. Графиня Браницька його колись будувала. Значить, то, що я написав, я вважаю, що дійсно доцільно його використовувати за таким призначенням. На мою думку, все-таки місто могло б, ну, навіть з бюджету розвитку, могло б підтримати цю будівлю, привести її в належний технічний стан. В принципі, вона цегляна, стіни там метрові, значить, перекриття дубові, ще з того дубу, там знімався фільм, в тому числі «Кармелюк». Тому я рахую, щоб ми міською радою звернулися з цього приводу. Дякую. Так, є запитання, будь ласка, шановні депутати? Так, тоді є пропозиція підтримати депутатський запит. Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто за? Хто проти? Утрималось. Рішення прийнято. 38. Так, дякую. І ще у мене до вас велике прохання, значить, до мене, як до депутата, і до вас також, тому що ми вам роздали, звернулася Мацька Надія Прокопівна, яка проживає в місті Біла Церква по вулиці Чапаєва, 147, квартира 2. Я вам об'ясню, значить, її чоловік Шабельний Олег Юрійович загинув, це був воїн батальйону «Донбас», загинув під Широкиним. Значить, на жаль, вона не оформила стосунки, ну, шлюбні, так, ну, в ЗАГСі, там, чи як це сказати правильно. І тому донька
донька, яка є їх донькою, значить, вона не отримала і не має права отримувати оцю компенсацію. Значить, і не має права на пільги, які встановлені для дітей, учасників бойових дій, що загинули. Значить, для того, щоб довести, що це їх донька, потрібно провести ДНК-експертизу. Ця послуга платна, вона коштує 6,5 тисяч гривень, 6500 гривень. Це державна установа проводить оцю ДНК-експертизу. На жаль, у неї скрутне матеріальне становище, тому в неї нема таких коштів. Я прошу, або оце турбота програма, або щоб ми депутати, нас 42, да, 6,5 тисяч, не такі великі гроші, щоб ми виділили, значить, Морські Надії Прокопівні оцю суму. Все, дякую. Якось ми маємо це зробити. У мене все. Так, да, будь ласка, звичайно. Це питання зрозуміло, якось воно вже неодноразово піднімалося, скажу так, не серед депутатів. Але скажіть, будь ласка, аналіз ДНК буде робити що? Справа в тому, да, я вам... в неї були залишки крові на документах, я вже що розмовлюсь, але там знову ж таки були певні питання із цим. Фахівці говорили, що не дають гарантії по цих залишках крові на документах, що вони зроблять правильно висновок з цього суді. Можливо, там більш радикальніше питання, і тим, можливо, після сесії переговори, бо там, по-моєму, треба трошки робити інші речі. Ну, я вас почув, я, на жаль, я не фахівець, я не можу сказати, правильно було б, звісно, з нею поспілкуватися, я поділяю те, що ви сказали, я просто розумію, що це потрібно якось вирішити і допомогти. Як, оце один з виходів, це зробити цю експертизу ДНК. Значить, чи буде доведено, чи не буде, але ми маємо щось робити з цим, все, дякую. Да, дякую. Ну, питання винести на сесію. Да. Ну там на сесію, можливо, і не треба. Да. Це да. Таке, можна з міської програми турбота чи як. Ну. Я не юрист, але наскільки я знаю, цивільний шлюб чи в судовому порядку можна визнати такий, як і є. І, ну, і, ну, що? Там справа в тому, я вам об'ясню. Справа в тому, що... Да, не треба, да. Все, дякую. Ще є депутатські запити, звернення можливо. Будь ласка. Джев Геннадій Васильович, фракція «Блок Петра Порошенка. Солідарність». У мене, шановні колеги, є звернення від Білоцерківської міської ради до виконуючого обов'язки голови правління публічного акціонерного товариства «Укрзалізниця» Завгороднього Олександра Вікторовича стосовно відкриття залізничного переїзду по вулиці Петра Запорожця. На адресу, шановний Олександре Вікторовичу, на адресу депутатів Білоцерківської міської ради вже не один рік надходять численні звернення жителів міста щодо проблем, які виникають через закриття залізничного переїзду по вулиці Петра Запорожця. Даний переїзд завжди відігравав надзвичайно важливу роль транспортної артерії, що з'єднувала декілька масивів міста, де проживають десятки тисяч білоцерківців. А сама вулиця Петра Запорожця – це магістральна вулиця безперервного руху. Внаслідок закриття цього об'єкту відбулося значне збільшення потоку транзитного транспорту по центральним вулицям міста, які не в змозі пропустити таку кількість автомобілів, що в свою чергу призводить до хаосу та заторів. Також слід зазначити, що закриття переїзду 37-го кілометру перегону Біла Церква-Роток було проведено працівниками «Укрзалізниці» без погодження з виконавчим комітетом Білоцерківської міської ради. Крім цього, листом фастовської дистанції колії номер 810 від 6 червня 2014 року повідомлялося про відновлення роботи переїзду 16-ї години 27 червня ще 2014 року після проведення ремонтних робіт переїзного настилу. Але на даний час роботи не проведені, а переїзд таки залишається закритим. Тому, враховуючи вище вказане, просимо вашого сприяння у позитивному вирішенні питання відновлення роботи переїзду 37-го кілометру перегону Біла Церква-Роток по вулиці Петра Запорожця. З повагою, депутати Білоцерківської міської ради. Прошу підтримати. Так, дякую. Є запитання? Будь ласка. А воно само собою розуміється абсолютно. Ну, приймається. Так, аналогічні листи, ну, вже не один раз, але якщо це допоможе хоч якось зрушити, то треба, як кажеться, підтримати. Да. Прошу підтримати. Ну, прошу голосувати. Хто за дане звернення? Хто проти? Утримались?
38. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. І з вашого дозволу ще наступне звернення. Білоцерківської міської ради голові Київської обласної державної адміністрації Мельничуку Максиму Дмитровичу. Про відкриття відділення хокею. Місто Білоцерква – одне з найбільших міст Київської області, в якому проживає понад 70 тисяч дітей та молоді. З метою охоплень занять фізичною культурою і спортом працює 7 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, спортивна школа Олімпійського резерву, спортивний ліцей, понад 20 громадських спортивних організацій та федерацій та культивується 30 видів спорту. Ведеться активна робота по збереженню наявної матеріально-технічної спортивної бази, забезпечується ефективне використання, здійснюється постійна модернізація, реконструкція та капітальний ремонт дитячо-юнацьких спортивних установ міста. Тільки за останні 3 роки в Білій Церкві збудовані сучасна крита льодова арена та спортивний комплекс. Із введенням в дію льодової арени в місті приділяється значна увага розвитку зимових видів спорту, що забезпечувало суттєве збільшення кількості дітей та дорослих, які займаються хокеєм, якісному проведенні змагань на сучасному рівні. В дитячо-юнацькій спортивній школі «Зміна» відкрито відділення хокею, де заняттями охоплено понад 200 юнаків різного віку. З ними працює 4 штатні кваліфіковані тренери-викладачі. З метою ефективного і результативного розвитку цього виду спорту, якісної підготовки спортсменів-хокеїстів для збірних команд Київщини та України необхідно створити умови для подальшого підвищення та вдосконалення спортивної майстерності учнів дитячих юнацько-спортивних шкіл міста та інших регіонів Київщини, спеціалізованому навчальному закладі спортивного профілю, яким в Білій Церкві є Київський обласний ліцей-інтернат фізичної культури і спорту. Тому звертаємося до вас з проханням розглянути можливість відкриття спортивного ліцею-інтернаті відділення з хокею в кількості 40 учнів та введення до штатного розпису 3 посад вчителів з хокею. При позитивному вирішенні цього питання це дасть можливість в найближчий час покращити спортивні показники, підготувати гідну зміну для збірної команди Київщини та зміцнити позиції Київської області щодо розвитку зимових видів спорту у порівнянні з іншими регіонами України. З повагою, депутати Білоцерківської міської ради. Прошу підтримати. Ви знаєте, це питання, воно у нас з нашої сторони, з нашої позиції міської ради, ми зробили максимально все. Тобто при спортивній школі було відкрито секції по хокею, там займаються наші діти, але між нижнім рівнем і між верхнім рівнем професійної команди повинно бути обов'язково існувати середній рівень, середня ланка підготовки. Якраз це питання, яке належить до компетенції Київської обласної державної адміністрації, зокрема, цей спортивний ліцей, він знаходиться на балансі і попорядкуванні департаменту освіти. В зв'язку з цим прошу підтримати дане звернення від нашого корпусу для того, щоб по можливості вирішити це питання. Дякую. Є запитання, будь ласка. Поки що це 30 білоцерківців, 70 якраз з області. А потрібно 40 на 40 осіб, правильно? На 40 осіб, так. В тому числі і з інших регіонів, так. Так, будь ласка. Ви кажете, у вас там є хокей, рівень професійний. А хто, хокеїсти, якої команди, які хокеїсти в цій команді професійні? В цій команді ні. Тобто мається на увазі, що є професійна команда міста Білоцерка, це Білий Барс. Хочу вам сказати, доповісти, що Білий Барс – це проварський інтернат вищої олімпійського резерву, де виступають за цю команду 99-го року народження, проварський інтернат Київської обласної ради. То одна команда, одні люди. То вони ж там і приїжджають сюди, виступають цю команду. Просто Геннадій Васильович, вивучити питання, потім ви носите. Ні, так а в чому тут питання? Я говорю, що між тим, як... Діти обласного фінансування займається проварському вищому училищі олімпійського резерву. Послухайте, будь ласка, я сказав, що між рівнем нижчим, це коли займається у спортивній школі, і між рівнем професійної команди повинна обов'язково бути проміжна ланка середня. Володя, клас, це питань немає, я не про це кажу. Я прошу, що вже є обласний ліцей, броварське відділення хокею. 99-го рік народження, виступає за цю команду. Це раз. Тепер лучше винести на комісію, вивчити, а потім винести сесію. Я не заперечу, не прошу. Я інформую вас. Я не можу зрозуміти вашого запитання. Я інформую. Це... Я не зрозумів вашого запитання. Дякуємо за інформацію. Ну, це ми ж не рішення приймаємо, це звернення. Але як буде фінансування додаткове для того, щоб навчалися це, да. Я думаю, є прохання, тобто і до голови Київської обласної державної адміністрації, і до обласної ради. Тут поправка. Ага. Зрозуміло, з уточненням. Ще, будь ласка, є запитання? Тоді прошу підтримати. Ну, прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Утримались. Дякую. 38. Рішення прийнято одноголосно. Так, більше запитів і звернень немає. Тоді переходимо до порядку денного. Пропонується затвердити порядок денний
Він у вас на руках. Три питання. Додаткових питань немає більше. Тому хто за такий порядок денний? Є пропозиції ще якісь? Хто за такий порядок денний? Я прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались 38, рішення прийнято одноголосно. Так, перше питання. Доповідає Гнатюк Валерій Володимирович про надання пільг. Шановний Геннадій Анатолійович, шановні депутати, на вас розгляд пропонується проект рішення про надання пільг перед засіданням сесії відбулася нарада керівників фракцій, тому я дозволю собі озвучити останні пропозиції, які були прийняті на цій нараді. Пропонується, ми розглядаємо з вами проєкт рішення, який був попередньо знятий, тобто він є у вас всіх на руках. Буду орієнтувати вас саме від нього. Пропонується з того проєкту рішення, який розглядався на попередніх сесійних засіданнях, внести наступні зміни, а саме виключити, відмовити в наданні пільги Білоцерківській спілці багатодітних сімей «Ладушка», це пункт 20, відмовити в наданні пільги Білоцерківській філії головного управління по місту Києву та Київській області ПАТ «Державний ощадбанк», це пункт 34, відмовити в наданні пільги, була пропозиція, пункт 86, Білоцерківській міській організації партії Наталії Королевської, і пункт 87, відмовити в наданні пільги відокремленому підрозділу громадської організації «Громадянський корпус». Крім цього, пропозиція відносно «Укрпошти» встановити їм пільгу, ту, яку вони просили, до 1 липня 2016 року. З умовою, що до цього часу керівництво нашого тут представництва «Укрпошти» в Білій Церкві запропонує заходи щодо збільшення соціальної нагрузки на своє підприємство і, можливо, зменшення вартості послуг, які надаються «Укрпоштою» жителям міста Біла Церква. Крім цього, було запропоновано створити робочу групу, яка опрацює питання по всім без виключення громадським організаціям і по мірі надходження, по мірі вивчення цих питань вносити на розгляд сесії про продовження пільги чи про відміну їх. Тут є одне юридичне питання, тому що у договорах оренди і в договорах ті, які укладаються, є пункт про те, що зміни договору попереджуються про зміни до договору за 2 місяці. Тому будуть опрацьовувати ці питання всі із цих 80 чи 90 позицій, і по кожному буде виноситись на сесію рішення, ну я думаю, це буде групами. Крім цього, депутатами було акцентовано увагу управлінню комунальної власності звернутися до тих суб'єктів господарювання і організацій, які мають заборгованості, в терміновому порядку до найкоротший термін погасити цю заборгованість. В разі, якщо ця заборгованість не буде погашена, відповідно будуть пільги відмінені. От така остання редакція на ваш розгляд. Валерій Володимирович довго розказав. Валерій Людович, коротко. Ви вивчаєте своїм управлінням ситуацію по кожній тій пільги, якій ми зараз надаємо, по кожному громадській організації, політичній партії, чи хто орендує, орендарем. І на профільну комісію докладаєте, показуєте депутатам всі висновки. Депутатська комісія приймає рішення, виносить на розгляд сесії, тому що 86 питань опрацювати, обговорити і так далі, це дуже тяжко. Опрацьовуєте ці питання, які перевірили, виносите на депутатську комісію, депутатська комісія опрацьовує і тоді приймає рішення, виносити на сесію про скасування пільг чи залишити в такій редакції, як є. Зрозуміло? Все. Ще є запитання? Будь ласка, так. Можливо, щоб не підставляти Кузя Миколаєва, а я теж згоден
бути в цій комісії, щоб також і депутатський корпус володів цією інформацією. Всі бажаючі депутати можуть війти в робочу групу без питань. Я не думаю, що за це треба створювати ще одну комісію і голосувати. Це функція виконкому працівників, ну, безпосередньо управлінню комунальної власності. Да. Але якщо депутати мають бажання, безперечно. Будь ласка. Значить, у мене ще така пропозиція. Ми правильно сказали там про Укрпошту. Я ще раз повторюся. Справа в тому, що Укрпошта, я не думаю, що вони вирішать питання зниження цін, тому що, опять же, це державна структура, там в Києві все вирішує, скільки їм брати. Да, і за їхні послуги, скільки брати. Але як акцентувати їхню увагу на те, я вам приведу такий приклад. Я ще раз його кажу. Я проходив мимо Укрпошти, де на Турчинінова 11. Укрпошта в нас є, відділення на Пінецькій. Значить, там є такий козирьок, і там падає людям на голову плитка. Якщо ви зайдете в любе відділення Укрпошти, яке займає наші комунальні приміщення, вони вже в певному занедбаному стані, ці приміщення. Тобто Укрпошта ніяким чином не підтримує ці приміщення. Ось як звернути їхню увагу на те, щоб вони їх, якщо вони їх експлуатують, то щоб хоча б вони там десь там щось трошки там цементиком підмурували, десь той козирьок, щоб на голови не падав, десь для інвалідів зробили це наші бандуси, таке дякую. Інше. Дякую, да. Оце і є предмет перемовин, так, можливо, ту пільгу, яку ми їм надаємо, щоб вони нам доповіли, що вони, так, бо це наші приміщення і, відповідно, звичайно, їх треба обслуговувати і дбати про те. Ще є запитання? Ще в мене питання, все-таки є у мене особиста думка по поводу комунальних аптек, тому що ми сказали, що тут у нас тільки громадські організації, це неправда, тут є комунальні аптеки. Значить, я придержую своєї думки, а моя думка наступна. Ті аптеки, які готують ліки самі, вони заслуговують на пільгу. Інші аптеки на цю пільгу не заслуговують. Тому чому ми їм надаємо цю пільгу, мені не зрозуміло. Володимир Миколаївич, надзвичайно тяжко прийняти рішення, в якому 86 питань. Набагато легше. Ви можете війти в робочу групу. Перевірили 3-4-5 аптек. Прийняли рішення, винесли на сесію, прийняли рішення по аптекам, потім по громадським організаціям і так далі. Тому, будь ласка. Музалюк Солідарність. Ми вчора, у нас була комісія, вчора, сесійна, на якій були присутні всі депутати. Ми там прийняли якесь рішення, яке там озвучив Валерій Володимирович. Ми дуже довго обговорювали, і більшість цього голосів його прийняли. Сьогодні воно на 90% відрізняється від того, що було вчора. Ну, хотілося б все-таки повернутися до нього, і щоб кожен із нас, хто був присутній, поважали свою думку і підтримали нашу вчорашню позицію, тому що вона в багатьох питаннях була аргументована. Так само по вам аптекам, да, частково, і там ще по деяким пунктам. Порядна позиція все-таки озвучить. Так, давайте таким чином. Тому що навіщо тоді ми збираємося на комісію? Це згоден абсолютно і так далі. Давайте тоді таким чином. Зараз озвучте пропозицію, яка була проголосована на передсесійних депутатських комісіях. На передсесійних депутатських комісіях були різні. Просто поставили, а тепер було більшість, не було більшість. Дайте мені, була пропозиція винести з тими пропозиціями на розгляд сесії. От і все. Да. От зараз ми в сесійній залі розглянули. Є пропозиція така, хай ставлять на голосування. Не пройде, поставлять вашу пропозицію. Не пройде, ще раз. Олег Олександрович, я би хотів, розумієте, от 86 питань, ми можемо десь помилитись. Це, ну, складно. Я розумію, що депутати голосували. Ми все це зробимо, тільки коли ми будемо бачити по 3, по 4, по 5 підприємств, коли ми будемо мати об'єктивну інформацію, ми все це саме зробимо, але, як кажеться, не за один раз просто. Вийдіть до мікрофона. Дмитро Дмитрович. Олег Олександрович, ще одне. Трошки, от як зараз ми не приймемо це узгоджене рішення, якщо не приймемо. У відділу управління комунальної власності виникнуть дуже серйозні проблеми зараз по проплатам і так далі. Тобто ми його не приймемо повністю. Тому я би просив, дійсно, ця узгоджена, але ми будемо працювати над цим, і потім на кожній ми будемо виносити і скасовувати, якщо вони дійсно не мають. По аптекам, по цьому, ця робота розпочнеться буквально з завтрашнього дня. І ми так само скасуємо, тільки
Просто зараз дуже важливо, щоб це рішення прийнято було, тому що є дійсно організації, які зараз не отримують пільги. Реально. Тому я вас би просив, ну, скажімо, прислухатись до цього. Але ця робота буде... Чому ми не можемо узгоджено прийняти вчорашнє? Давайте спробуємо. Там вчора позиція голосувати. Валерій Володимирович, озвучте, будь ласка, пропозицію. Геннадій Анатолійович, вона часу дуже довго займе. Ви, можливо, поставите на голосування дві пропозиції. Те, що пропонує Олег Олександрович, підтримують депутати, значить тоді озвучимо, а ні, то проголосити це. Я готовий озвучити, так. Без проблем. Воно в прямому... Олег Олександрович, воно вчора в прямому ефірі було, це все чули. Так що, дивіться, як скажете, я не так, заперечую. Шановні депутати, виносимо пропозицію, тобто хто за те, щоб пропозицію винести на голосування, тоді озвучимо та, що вчора була на комісії. От. Якщо питання стоїть по комунальним питанням, то просто треба віддільний пакет. Ні, там не тільки по комунальним, там стоїть питання практично по половині. Так. В тому числі, ви пам'ятаєте, вчора і про світу, і молоду просвіту, і те, і там... Ні, тільки стоїть питання про мені. Ні, та я кажу, в тому числі. Як скажете, Геннадій Анатолійович? Так, будь ласка, тоді зачитайте ту пропозицію, і ми будемо її ставити ту на голосуванні і відповідно і вчора, ту пропозицію. Я так розумію, пропозицію, яка була проголосована так. Для винесення сесії на спільному засіданні, так? Так, так. Відповідно, знову ж таки, відкриваємо цей порядок, цей проєкт рішення. Вчора обговорювалася позиція відмовити пункт 8. Українська спілка ветеранів Афганістану. В зв'язку з тим, що там проходять судові процеси, йде судові тяжби між керівництвом попереднім і нинішнім. Була пропозиція відмовити. Пропозиція пункт 9 була доповнити словами для прийому громадян депутатами Білоцерківської міської ради. Це мова йде про громадську організацію Асоціація депутатів Білоцерківської міської ради. Наступна пропозиція була відмовити пункт 18 міській організації профспілок працівників культури. Наступна пропозиція, пункт 19, яка була... Да. Ні, ну я, будь ласка, мені сказали озвучити, я озвучую. Як приймете? Тільки ви озвучуєте пункти, які просто без назви. А, пункти виключити, я зрозумів. Пункт 18, пункт 19, добавити слова для прийому громадян депутатів міської ради. Пункт 20, виключити. Пункт 22, виключити, ну не надавати пільгу. Пункт 23, не надавати пільгу. Пункт 31 – залишити, пункт 32 – не надавати пільгу, пункт 33 – не надавати пільгу, пункт 34 – не надавати пільгу, пункт 37 – не надавати пільгу, пункт 40 – не надавати пільгу, пункт 42 – не надавати пільгу. Пункт 47 – не надавати пільгу. Пункт 51 – не надавати пільгу. Пункт 52 – не надавати пільгу. Пункт 57 – не надавати пільгу. Пункт 58 – не надавати пільгу. Пункт 59 – не надавати пільгу. Пункт 60 – не надавати пільгу. Пункт 68 – не надавати пільгу. Пункт 69 – надати пільгу. Була просто окреме голосування. Так. Пункт 78 – не надавати пільгу. Пункт 79 – не надавати. Пункт 82 – не надавати. Пункт 83 – була вчора пропозиція 7,50, так я розумію, проголосували. 5 проголосували, так? Вибачте, так.
Пункт 84 доповнити словами «для прийому громадян депутатами Білоцерківської міської ради». Пункт 86 – не надавати пільгу. Пункт 87 – не надавати пільгу. Четвертий, п'ятий – не надавати пільгу. Вибачте, пропустив дійсно. У мене вже тут були… Всі почули? Я ставлю цю пропозицію на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Будь ласка, лічильна комісія. Шість. Хто проти? Хто утримались? 32. Рішення не прийнято. Ми голосуємо за пропозицію, яка була озвучена першою. Тобто виключаємо пункти, там небагато. Ще раз повторіть, будь ласка. Виключаю, не надаються пільги. Пункт 20, пункт 34, пункт 86, 87. І по Укрпошті встановити до 1 липня. До 1 липня. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Лічильна комісія, будь ласка. Хто проти? Утримались? Проти? Проти? Я проти. Один проти. Один проти. І утримались 5 утримались, 1 проти, 32. Рішення Дякую. Прийнято. Дякую. Так, наступний проєкт рішення про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 29 грудня 2015 року. Доповідає Терещук Світлана Григорівна, начальник міського фінансового управління. Будь ласка. На ваш розгляд пропонується проєкт рішення про внесення змін до бюджету міста на 2016 рік. Пропонується внести зміни як до доходної, так і видаткової частини міського бюджету. До доходної частини міського бюджету на підставі наказу Міністерства фінансів пропонується змінити назву кода доходної класифікації. Він у вас є в пропозиціях, я не буду його зачитувати. По видатковій частині є декілька пунктів, як по загальному, так і по спеціальному фонду. По загальному фонду на підставі рішення міської ради про зміну назви дитячої поліклініки на центр медико-санітарної допомоги. Ми маємо змінити код функціональної класифікації і відповідно передати кошти рівно стільки, скільки припадає на 11 місяців. Тобто січень місяць ця установа фінансувалася ще як поліклініка. З 1 лютого в обсязі 15,6 мільйонів гривень ми передаємо на новостворений центр медико-санітарної допомоги. Наступне. 973 тисячі пропонується виділити житлово-комунальному господарству для подальших розрахунків з тролейбусним управлінням. Як різниця в тарифах на регулювання цін електротранспорту? Чого 973? Тому що це та залишкова сума, яка залишилась від, скажімо так, різниці в вартості проїзду пільгових вартості проїзду в електротранспорті. Ви пам'ятаєте, було 2 мільйона 973. На протязі, починаючи з вересня місяця минулого року, 2 мільйони ми виділили частинами, залишилось 973 тисячі. Пропонується їх надати тролейбусному управлінню, тому що всі ми знаємо цю причину. З державного бюджету не виділили кошти за на пільгове перевезення, є така колізія, а у бюджетному кодексі абсолютно не внесли ні в одну статтю зміни, яка б давала право міському бюджету фінансувати ці видатки. Тому що в 102 статті це функція державного бюджету. Це субвенції з державного бюджету. До врегулювання законодавчого цього питання пропонується таким чином підтримати тролейбусне управління. Це вполне законна сума. Вона дійсно є як втрати тролейбусного управління за 2015 рік до 1 вересня, коли була піднята вартість проїзду. Це дві такі зміни по загальному фонду і по спеціальному фонду було запропоновано додаток номер 5, обсяг 36 і
і 8 мільйонів гривень. Ця сума, яка була прийнята при формуванні бюджету бюджетною сесією, вона була без розподілу. Пропонується розподілити в такому вигляді, який вона є на руках, але вчора на засіданні постійних комісій була пропозиція зняти цей пункт, перенести на наступну сесію. Так. Шановні депутати, є запитання? Будь ласка, Василь Петрович. А скажіть, будь ласка, 36 мільйонів, ну, розуміємо, да, бюджет розвитку. А яка наступна цифра може бути зарахована до бюджету розвитку? Ну, я пропоную, на сьогоднішній день, скажімо так, немає ще поки що перевиконання, є залишки коштів на початок року, ну і така запропонована оптимальна сума, щоб ми могли ще виконати залишками коштів ті, скажімо так, видатки, які обговорювалися, коли формувався бюджет, ну, порядка 40 мільйонів можна розглядати. Це залишки? Так. Да. З залишків додатково. І ще таке питання. Яка сума коштів з нашого бюджету була повернута в державний бюджет? Можете сказати? В державний бюджет? Через невиконання робіт. Ну, в державний бюджет ми повернули, ми повертаємо тільки ті кошти, які йдуть за рахунок субвенцій з державного бюджету. Це було соцекономрозвиток, ті кошти 9 мільйонів 200, які поверталися. Ну, повернули, от я точно не скажу, але десь до 2 мільйонів, мабуть, повернули. Це не освоїли, кошти, да. Так. Ну, наприклад, я вам поясню, які це кошти. Одні з таких коштів, тобто вже коли були морози, почали ремонт, буквально вже на початку зими, почали ремонт ліцею. Колегіума, так. Це державні кошти, це такі самі наші кошти, і ми прийняли рішення, ну, просто не переводити кошти, тому що в зовнішні роботи в мороз, ну, яка різниця, це ж витрачені, це наші всіх спільні кошти. Тому вирішили повернути, не, ну, просто не переводити кошти, тому що ці такі роботи виконувати не можна в такі погодні умови, ви ж розумієте прекрасно. Я вчора задав це питання, просто щоб депутати зрозуміли. Повернення коштів, які виділялися з державного бюджету в міські бюджети, і вони не освоєні, а вертаються в державний бюджет, це вважається взагалі ЧП на Україні. І сьогодні в бюджетному комітеті в Верховній Раді, значить, три міста України червоною строчкою виділені, що на 2016 рік неможливе виділення субвенцій державного бюджету по причині повернення коштів. Такого ніколи не було, щоб поверталися кошти до державного бюджету. Треба було зробити все, але треба було закрити ці всі роботи і до 1 січня, щоб ми документально... Василь Петрович, ми з вами зустрічалися. Ми могли би по морозу, ми могли би просто, скажімо, виліпити фарбу на фасад. І, ну, могли це зробити, але просто б ми витратили державні кошти. Це кошти нашого. Тому ми прийняли рішення просто, ну, це, вибачте, це викинуті гроші на вітер. Ми вирішили їх повернути таким чином просто і все. Ті кошти, які ми могли робити, то ми в екстреному порядку, навіть до дитячого садочка, ми підвели опалення, включили опалення і дали змогу продовжувати роботу. Це гроші, які були виділені співфінансування з обласного бюджету, і роботи навіть взимку робились. Тобто там, де ми могли використати, ми максимально, скажімо, ну, використали їх. Ще є запитання, будь ласка? Шановні депутати, це питання надзвичайно важливе, тому що тролейбусне управління є заборгованість по електроенергії, це питання фінансування медицини і питання фінансування громадських перевезень в нашому місті. Це надзвичайно важливе питання. Прошу підтримати. Прошу голосувати, хто за дане питання? Хто за? Так, лічильна комісія, будь ласка. Хто проти? Хто утримався? 5 утрималось. За, відповідно, 32. Да. 32 за, утрималось 5. Все, дякую. Дякую, рішення прийнято. Так, наступне питання.
про затвердження структури виконавчих органів влади, загальної численності апарату Ради та її виконавчих органів. Доповідає Антонюк Микола Анатолійович. Будь ласка. Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження структури виконавчих органів Ради, загальної чисельності апарату Ради та її виконавчих органів. Дане питання обговорювалося. Основні пропозиції, які затверджуються саме рішенням, це загальна чисельність апарату Ради виконавчих органів з 1 березня 2016 року в кількості 394 штатних одиниць. І доручається виконавчому комітету затвердити штатні розписи апарату Ради виконавчих органів в межах затвердженої чисельності та підготувати на розгляд Білоцерківської міської ради положення про виконавчі органи міської ради та положення про апарат міської ради та її виконавчого комітету. Під час обговорення з депутатами, головами фракцій та головами депутатських комісій були зауваження щодо положення про радників. Хочу відразу на це питання сказати про те, що на засідання Білоцерківської міської ради, на розгляд ради буде винесено положення про апарат міської ради та її виконавчого комітету, де це питання будуть врегульовані і зауваження будуть враховані. Що стосується управління адміністративних послуг, то також було запитання збільшення чисельності по цьому управлінню. Тут в основному це реєстратори та адміністратори надання тих послуг, які переходять до повноваження міської ради, виконавчих органів Білоцерківської міської ради та технічний персонал. Прохання підтримати даний проект рішення. Так, шановні депутати, є запитання до доповідачів? Будь ласка. Значить, у мене запитання. Радник міського голови. Так, я розумію, що радниками міського голови є всі депутати Білоцерківської міської ради. Є пусков радником міського голови, є всі заступники радниками міського голови, є громада міста, вони всі радники міського голови. Навіщо міському голові ще радники? Дякую. Я поясню, якщо дозволите. Задача цього радника – займатися саме інвестиційною діяльністю. Ця людина має вільно володіти, перше, мати досвід роботи в даному напрямку, друге, вільне володінням англійською мовою, як мінімум, і більшою, а саме головне – мати досвід співпраці з інвесторами, з грандодавцями, так далі. Саме для цього вводиться ця посада, тому що за попередніх 20 років, на жаль, такої роботи не проводилося. Жодних грантів ми не вигравали і не перемагали. Інші міста пішли вперед вже дуже давно. Такі як Вінниця, такі як Житомир навіть, тільки за кошти гранта в цьому році вони утеплюють більше 20 соціальних закладів. Тільки на один рік. Оця робота в них розпочалась 3 роки назад. Ми маємо надію, що так само цей радник буде працювати, і це його буде перша задача, саме для залучення інвесторів, а також донорів з Європейського Союзу. Я не проти, щоб цей радник працював для залучення інвесторів і донорів з Європейського Союзу. Можливо, цей радник має володіти не тільки англійською мовою, а, наприклад, китайською мовою, і залучити кошти з Китайської Народної Республіки. Я особисто виступаю за те, що у нас, наприклад, деякі міністри є в уряді Арсенія Петровича Яценюка, вони взагалі громадяни там Литви, Грузії і так далі. Я виступаю за те, щоб якщо і ці радники, так як ви сказали, будуть виконувати ці функції, значить вони мають також поступати на конкурсній основі, а не просто, що вони будуть призначені, ці радники, за якимись критеріями незрозумілими. Дякую. Дякую. Ще є запитання, будь ласка. Будь ласка. Микола Анатолійович, я вчора на комісії, на жаль, не отримав відповіді на свої декілька запитань. Перше, яка доцільність збільшення
кількісного складу організаційного відділу, яка доцільність збільшення управління містобудування та архітектури, яка доцільність збільшення відділу інформаційних ресурсів і яка доцільність збільшення відділу інформаційно-комп'ютерного забезпечення. Я, допустимо, розумію, враховуючи останні зміни в законодавстві і передання повноважень стосовно для міста виконавчого комітету, це ЦНАП, це управління надання адміністративних послуг. Я, допустимо, ще розумію питання, яке стосується відділу архітектурно-будівельного контролю. Тобто, але інше питання, чесно кажучи, для мене загадка, так само, як для моїх колег. Дивіться, це чи не потрібно нам можливо задуматися, Анатолій, я прошу вибачення, чи не потрібно нам задуматися, можливо, про внутрішні резерви? Подивіться зараз, які у нас є вакансії. І можливо перерозподілити ці вакантні місця, якщо протягом року у нас не заповнюються вакантні місця, навіщо ми зараз наповнюємо ще й збільшуємо штат за рахунок коштів громади міста Біла Церква? Дайте, будь ласка, мені це відповідь. По управлінню містобудування та архітектури. Ви прекрасно розумієте, що зараз функція архбудконтролю переходить на місто. Так. Це зрозуміло. Це зрозуміло. Ну ви просто запитували, чому йде збільшення. Щодо головний художник міста. Будь ласка. У нас в свій час була скорочена ця посада, і зараз ми повертаємо цю посаду управління архітектури та містобудування. Ось це, що ви бачите напроти, це якраз робота головного художника, то, що вас обурює, яка не велася. Шановні колеги, я скажу, що я як голова постійної комісії з питань землекористування, містобудування і архітектури також являюся членом містобудівної ради міста Біла Церква. Дане питання розглядалося на містобудівній раді. Була пропозиція містобудівної ради в зв'язку з тим, щоб привести наше місто в належний стан. Такої посади вже протягом більше ніж 2 років не було посади художника, привести посаду художника. Тому що ми сьогодні бачимо Олеся Гончара вулиця. Значить, створені ці всякі кіди групи, да? Різної форми. Ну, вибачте, місто Біла Церква сьогодні не має якогось зовнішнього вигляду. Да? І цей приклад, який сьогодні ви наводите також, і цей один яркий приклад напротив вікна можна подивитися. Тому це була пропозиція містобудівної ради, я кажу, що це дійсно адекватна пропозиція. Те, що, можливо, повторно сформулюю, ніхто не проти, щоб у нас був місце головний художник. Я говорю зараз про внутрішні резерви станом на сьогодні. Чому ми не дивимося на ті вакантні місця, які протягом року, півтора року зберігаються, і чому ми їх зараз залучаємо якраз під ці ціна? Ми, справа в тому, що ми спільно з головами комісії, з депутатами і також були заступники міського голови і мною, прийняли рішення, що ті вакантні посади, які не будуть заповнюватися просто протягом року, і робота, тобто ми будемо бачити, що вони не потрібні, ми так само будемо, але не робити це все зразу, а так само будемо скасовувати. І повертаючись до вашого запитання, чому збільшується кількість відділів інформаційних ресурсів на одну особу і зв'язків з громадськістю, а також відділ інформаційно-комп'ютерного забезпечення, роботи міської ради і виконавчого комітету, теж на 2 особи збільшується кількість. Все це зроблено для того, щоб висвітлювати, ви знаєте, сьогодні запит у громадськості на прозору роботу ради. Є сьогодні нарікання, в тому числі до роботи земельної комісії, що вони не можуть забезпечити онлайн-трансляцію роботи комісії. Просто не встигають. Ці люди мають забезпечити саме прозору роботу міської ради. Крім того, буде закуплена і законодавство нас зобов'язує впровадити систему ВІЧЕ, яка дасть можливість поіменного голосування, яку теж треба обслуговувати. Вибачте, одним працівником відділу інформаційно-комп'ютерного забезпечення ми ніяк не можемо обійтись і висвітлити всю роботу. Також треба буде висвітлювати роботу конкурсів, тендерів і так далі. Ми це маємо робити, тому це питання одного оператора і 2 фахівців. Комп'ютерщиків. Комп'ютерщиків, так. Які нам необхідні для висвітлення роботи саме ради. В нових вже умовах прозорості і відкритості. Дякую. Я прошу вибачення, знову ж таки. Я, мабуть, третій раз скажу. Чому ми не шукаємо внутрішні резерви? Що ти можливо не зрозуміти? Саме простіше зараз набрати людей. Саме простіше їм поставити штати розплати за заробітну плату. Чому ми зараз не розрятуємо цю ситуацію, вже маємо стан на сьогодні? Навіщо ми зараз пишемо? Якщо нам потрібно якісь речі зробити із центру надрядних послуг, давайте проголосуємо за центр надрядних послуг, ВДР.
І тож є питання, чого доцільності такої кількості. Я не проти. Я знаю, що це величезна махіна, яка ну дуже важливе питання було розглянути для наших стратегістів. Але потім цю посаду шукаємо ситуацію. І з самого початку нам потрібно просто-напросто взяти максимально. Підійти питання до цього оптимально і ефективно. Геннадій Васильович, ми працівників соціального захисту, вибачте, не поставимо на інформаційний відділ, які мають обслуговувати комп'ютери. Тому там, можливо, я згоден з вами, що, можливо, десь, наприклад, це соціальний захист, я так сказав, або в управліннях інших. Можливо, там треба скасовувати посади, а ці вводити. Ми не можемо перевести людей. Так, прошу, є ще запитання, будь ласка. Отже, на раді Василь Петрович і Андрій Петрович звернули увагу, що положення про радника. Я ж сказав. Щоб сесія прийняла, це обов'язково. Комітет приймав, а обов'язково буде. Буде обов'язково. Будь ласка, ще запитання. Всі управління і відділи, їхні положення будуть радою. Його обов'язки вашого радника, кого? Який буде займатися такою важливою галузю, як інвестиції, а чому не ваш замісник? На нього що положить? Почекайте, який заступник? Це вже вибір. Який? Вас їх там багато. На сьогодні раз, якщо заступників, я вам скажу, три. І ви рахуєте, що один з них може займатися інвестиціями? Може. Я дивіться, до цього було 5, але інвестиціями ну ніхто не займає, їх немає. Тобто займалися на буде радник. Це така важлива. Так. Я ставлю на голосування даний проєкт рішення. Я прошу голосувати. Хто за даний... А, вибачте, я не побачив, Василь Петрович, вибачте. Шановні депутати, запрошені, ну, я не можу не виступити, тому що за всі роки питання в виконкомі і на сесії стояло скорочення. І ні разу за всі роки, за останні 10 років, не стояло питання хоча б одну одиницю додати до штатного розпису. Хоча виникали ситуації, і це було щорічно, що якусь службу виконкому, ради потрібно було підсилити. Але що ми робили? Ми сідали і дивилися, за рахунок чого це можна зробити. Десь скорочували, робили якісь зміни. І таким чином, але в межах кошториса. На сьогоднішній день, щоб всі зрозуміли, пропонується додаткових 46 одиниць. Не одна, не дві, 46 одиниць. Я розумію, що сьогодні Валерій Володимирович, ми коли збиралися зранку, він пояснив, що по дозвільному центру дійсно, очевидно, потрібно щось робити. Мається на увазі збільшити штатні одиниці. Тому що сьогодні Дарен Балас, Юра, який начальник ЖЕКа, він каже, що ви розуміли, сьогодні 16 чоловік скорочується, які раніше видавали довідки там, і так далі. Ясно, що цей вакуум треба заповнювати. От. Тому по дозвільному центру, в принципі, питань начебто не виникає. Хоча дозвільний центр теж треба сісти і подивитися структуру його. Може там половина бездільників буде, хто його знає. З рахуванням тих, що зараз є, і ті, що ми додаємо, а там скільки там, 30 одиниць додається, чи скільки, більше 30 одиниць. Значить, чим вони будуть займатися, ніхто не розуміє. Но з рахуванням того, що в квітні місяці вже ці послуги переносяться на міські ради, я думаю, що по дозвільному центру треба визначатися. Арбудконтроль, 3 чоловіка. Ми восени, 3 чоловіка арбудконтроля. Уже дивилися, і ці, ну, ми не просили збільшення. Ми дивилися це в ОКСі, ми дивилися в інших відділах, і 3 одиниці ми їх тоді вже знайшли. Ну ми не просили додаткових. Хочете додаткові, арбудконтроль це дуже потрібне, і його треба робити. Можливо, теж треба погодитися. Ну там ще завхоз і прибирання виконкому, там, я не думаю, що там ці дві ставки якісь вирішують. Але все інше, те, що я зранку сьогодні чув, я не почув ніякої мотивації, чого його потрібно збільшувати. О. Тому я пропоную або цю структуру взагалі його зараз сісти, зняти,
подивитися і 18 числа на сесію винести з врахуванням всіх зауважень і розгляду особливо дозвільного центру. Або якщо вже там піджимає час, то значить з врахуванням дозвільного центру сьогодні приймати арбудконтроль 3 чоловіка, все інше не приймати. Це моя пропозиція, тому що не можна сьогодні роздувати штати. Я розумів би так, що сьогодні провели роботу і сказали, дивіться, нам треба 43 одиниць, 46 одиниць. 16 одиниць, ми бачимо ось сюди, за рахунок того, ми тут скорочимо, все зробимо, а 30 дозвольте нам за рахунок міського бюджету. Ну ще можна було б, ну просто прийти і сказати, що слухайте, ось сюди нам треба, так де гарантія, що в липні місяці не прийдуть і не скажуть, а ще якась державна програма є, давайте ще 10 одиниць. Ну це ж до безконечності буде, так не може. Не можна, ми давно вже відійшли від терміну роздування штатів, давно його не, а тепер виходить, що тепер з сьогоднішнього дня ми до нього до цього терміну вертаємося. Тому такі мої пропозиції по структурі. Дякую. Василь Петрович, я вивчав роботу виконкомів інших міст приблизно однакової кількості. Так от, зменшення штату не завжди призводить до ефективності роботи, я вам хочу сказати, саме виконкому. Так от, до прикладу, управління Кременчуга, поїдьте подивіться на місто, воно набагато кращому місці. Так от, на 40% чисельність міськвиконкому більша. Так само, управління в Житомирі, приблизно на 40-50% кількість працівників більша. А щодо скорочення, то я скажу вам одну цифру. Управління статистики при нашій медичній галузі. Управління, яке веде підрахунки тих чи інших. 21,5 ставка. 21,5 ставка. Просто ведуть статистику по нашому місту тих чи інших захворювань. Ціле управління. Це до скорочення. То, що треба дивитись і оптимізувати, я абсолютно згоден. Абсолютно згоден. Але і треба робити скорочення в тих відділах, де потрібно. Але тут зараз, шановні депутати, якщо ми не приймемо по цим працівникам, які центри надання адміністративних послуг, ми заблокуємо з 1 квітня, ми заблокуємо роботу. Люди будуть змушені або йти до нотаріуса і отримувати послугу за 800 гривень замість 120, або їхати в інші міста, щоб зробити навіть паспорт чи переоформити майно і так далі. Так що я прошу. Да. Я вибачаюсь, по Кременчугу і по Житомиру некоректне порівняння по одній причині, що і там є місто поділене на райони. От. І ще в цих виконкомах передбачаються відділи координації цих от районів. Через що порівняння з Білою церквою, воно взагалі некоректне. Ми колись дивилися ці всі питання. От. Тепер щодо інвестиційної політики. Наш тоді відділ інвестицій в управлінні економіки і кілька штатних одиниць, якщо вводиться посада, платна посада радника, який буде займатися інвестиціями? Я не можу зрозуміти. Привожу вам відділ економіки. З 9 посадових осіб в відділі економіки 7 в декретній відпустці. Так, отака сьогодні ситуація. Штат отакий, згоден. Я вам привів приклад по одному, це правда. Це правда. Так, дебат. Ну я вам сказав цифру, я знаю ці цифри, я вам привів. Я ставлю на голосування дане питання. Ми можемо говорити дуже багато. Андрій Савінович. Чоловіків набирають. Що? Чоловіків набирають. Ну слава Богу, ми стараємося вирішити, але така ситуація. Так, прошу голосувати за дане рішення. Хто за дане рішення? Прошу. Що? Все друге стало вже на полігон. Пропозицію. Ми так довго говорили, яку саме? Щоб проголосувати за центр надання послуг. Він не ставив таку пропозицію. Ставив? Все, добре. Я можу пропозицію, дозвольте, будь ласка, проголосувати за арбудконтроль. І я думаю, що московському відділу теж можна за ці три позиції проголосувати, а інші зняти до речі. Три позиції я не почув. Першу арбудконтроль я одну почув, центр надання адміністративних послуг я почув, ще яка? І господарський відділ. І господарський відділ, я почув, так. Да. Так, будь ласка, Андрій Савинович, так. Да. Андрій Іллюонов, фракція «Самопоміч».
Шановний депутат. Голосніше. Шановний депутат, давайте посмотрим предыдущі года, що у нас вийшло. Вийшло так, що у нас повністю сократили відділ архітектури. Посмотрите зараз на вулиці, вулицю, яка у нас вокзальна, привокзальна, яку піднімаємося, вулиці Горького. Во що вони превратилися, ці вулиці? Тому що повністю відсутній архітектурно-строїтельний контроль. Для чого це було зроблено? Для того, щоб легше було повстанавлювати кіоски. Посмотрите, фасади розрисовані в різних красках. Білий, голубой, красний, один дом. Безобразие вообще творится. Сделано было с одной целью, чтобы устранить эту архитектуру. И сейчас опять ставится вопрос о том, чтобы убрать, потому что мешает им. Потому что на каждый земельный выставок должна дать архитектура свой выставок. Можно там поставить или нельзя. Поэтому я предлагаю голосовать за то предложение, которое сказал Анатолий Дикович. Да, дякую. Так. Я ставлю на голосування пропозицію Савчука Василя Петровича. Ви всі чули її. Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто за? Лічильна комісія, будь ласка. Вісім. Хто проти? Хто утримались? Тобто 8 за, утримались 30. Так. Значить, я ставлю на голосування пропозицію, така як у вас була озвучена по структурі і так далі, така як у вас на руках. Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто за? Лічильна комісія, будь ласка. Двадцять три. Хто проти? Сім. Хто утримався? Вісім. Рішення прийнято. Дякую. 23 за. Дякую. Так, Різне є, будь ласка, у нас виступаючі, доповідачі. Все. Тоді я дуже дякую всім за роботу. Наступна сесія 18-го. Да. Шановні депутати, гімн.